Вперше радіодиктант Національної єдності писав першокурсник Євген. Каже, назва «Магія голосу» містить для кожного свій сенс. Насправді українська мова, вона одна з наймилозвучніших в світі. Тому такий заголовок більш ніж гарно показує, що ми можемо пишатися своїм голосом і своєю мовою. У театрі до написання диктанту долучилися 40 людей, серед яких актори, викладачі та студенти. Ми в тилу повинні пропагувати нашу українську мову, нашу культуру, нашу ідентичність. І сьогодні написанням цього диктанту ми долучаємося до цієї когорти, тієї ветеранки мови по всій країні, для того, щоб долучитися до підтримки на нашу незалежність, вільність і щирість. Диктант Національної єдності – це можливість об'єднатися, це можливість почути силу, енергію і биття сердець кожного українця, тому що в силі і в єдності наша міць і наша запорука нашої перемоги. У приміщенні Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького радіодиктант писали 65 людей, серед яких військовослужбовці, поліцейські, рятувальники, працівники та відвідувачі бібліотеки. Зміст мене вразив. Дуже цікавий був текст. Помилки, вони доречні, вони будуть, як не хоч пишеш, бо писали тільки в школі. Досить гарний диктор, він максимально інтонації намагався підказати, як краще все ж написати, які розділові знаки поставити. Тому думаю, що завдяки саме диктору значно менше помилок. Це багато дає. По-перше, я вважаю, що державну мову повинен знати кожний. І це теж великий вклад. Ну і саме велике значення – це об'єднання. До написання радіодиктанту також долучилися студенти Первомайського ліцею «Престиж». В укритті диктант також писали волонтери благодійного фонду «Карітас». Надіслати текст радіодиктанту можна у паперовому вигляді за адресою місто Київ, вулиця Хрещатик, 26. Важливо, щоб на штемпелі була дата не пізніше 27 жовтня. Сфотографувати і відсканувати написаний текст та надіслати його потрібно до 11.00 28 жовтня на адресу rd@suspilne.media. Усі надіслані роботи перевірить фахова комісія, йдеться на сайті Суспільного. Текст радіодиктанту оприлюднять 28 жовтня об 11.00 на сайті Українського радіо та на сайті Суспільна культура. Юлія Голокос, Аліна Ковальчук, Роман Волинський, Олена Земляна, Суспільне новини, Миколаїв.